Шановні п'ятикласники, я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку вставні слова. Мета нашого уроку навчитися розрізняти вставні слова, аналізувати їх стилістичну роль, правильно інтонувати речення із вставними словами, виділяти вставні слова комами на письмі. А також формувати вміння щодо правильної розстановки розділових знаків у реченнях і ставними словами. Але перш ніж перейти до вивчення нового матеріалу, давайте ми з вами згадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами вивчали звертання. Давайте ми перевіримо ваші знання. Ви мені скажете, правильна відповідь чи неправильна. Звертання називає того, до кого звертаються, так чи ні. Подумайте, будь ласка. Так, звертання виражаються іменником у формі знахідного відмінку. Так чи ні? Подумали? Звичайно ж, ні. Звертання є членом речення. Так чи ні? Звичайно, ні. Звертання є поширені та не поширені. Правильна відповідь? Так. І останнє запитання. Звертання можемо виділяти тільки комою. Подумайте, будь ласка. Звичайно, що звертання ми виділяємо не тільки комою, а ще й знаком оклику. Що ж таке вставні слова? Це слова або сполучення слів, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до того, що він повідомляє. Це слова, які можуть означати різні почуття. І вставні слова не є членами речення. Якщо в реченні будуть вставні слова, то таке речення буде ускладненим. Так, вставні слова це диво, безперечно, і правдиво, справді, вибачте, і отже, як відомо кажуть, може, ваша честь чи ваша ласка, ви скажіть мені, будь ласка. Чи напевне, чи, мабуть, слів цих дивних не забудь. Ставні слова можуть вказувати у реченні на невпевненість або впевненість, джерело повідомлення, ставлення до висловлюваного, оцінку повідомлюваного, як звичайного, порядок викладу думок, увічливість і привернення уваги. Наприклад, безумовно, безперечно кажуть. Мовляв, на мою думку, до речі, по перше, по-друге, слава Богу, на жаль, на зло. І звичайно, розглянемо з вами схеми речень і ставними словами. Перше речення На щастя, сьогодні буде гарна погода. В цьому реченні ми бачимо, що вставне слово на щастя стоїть на початку речення, тому виділяється комою. У статті я, звичайно, не охоплюю всіх проблеми розвитку. В цьому реченні, звичайно, це вставні слова. Знаходиться це вставне слово в середині речення, тому з обох сторін виділяється комою. Будь мужнім і сильним, будь ласка. Будь ласка, це вставне слово, яке означає увічливість. Отже, вам таке творче завдання. Складіть три речення. На основі поданих схем моделей. В першому реченні ми бачимо ставне слово на початку слова речення, вибачте. в другому реченні у нас ставне слово знаходиться в кінці речення. І в третьому реченні вам потрібно скласти таке речення, щоб ставне слово було посередині і виділялося з обох сторін комами. Ви собі гляньте на слова для здовідки. Наприклад, на жаль, будь ласка, очевидно. Складіть, будь ласка, речення. Отже, справились з завданням? Так, я впевнена, що ви зробили це завдання. Давайте ми з вами ж згадаємо, що таке вставні слова. Для чого вони служать? Що виражають? Чи бувають ставні слова членами речення? І які розділові знаки ставимо в реченнях із ставними словами? Згадали. Отже, домашнє завдання. Вивчити правила сторінка 206, виконати вправу 478. Будь ласка, зверніть увагу на завдання до цієї вправи. Вам потрібно переписати цю вправу, визначити в реченнях ставні слова. І визначити, на що вони вказують або виражають. Для того, щоб вам легше було це завдання виконати, використуйтесь табличкою після цієї вправи. Все зрозуміло вам? Так, дуже добре. Отже, наш урок закінчено. Дякую за увагу!